Понад 30 років у баскетболі випускник «Інфізу» Володимир Коваль. Сьогодні він прийшов розказати, як починав свій спортивний шлях, про досягнення і як зробити кар'єру в баскетболі. Я займався спочатку футболом і проходив тренер мимо футбольної площадки. І щось во мені він увидів і говорить: приходи в воскресенье, у нас є секція баскетбольна, це в моїй школі на Побіді. І він щось во мені увидів і переманив. Я прийшов в одне воскресенье і так я залишився в баскетболі на всю життя. У стінах рідного інституту сьогодні і учасниця Олімпійських ігор Вікторія Совцокова, більш відома як Лелека. 10 років вона грала за збірну СРСР. Стимулом займатися баскетболом для неї стало кохання. Я, наприклад, була влюблена в Сабоніса, і з-за цього все случилось. Я біжала кроси, умирала, але думала, я його знайду, і він на мені жениться. Ну, виходить, коли я його на Олімпіаді зустріла в 96-му році, то мені вже було неінтересно, але я з ним сфотографувалася. Мені вже було 24 роки, у нього вже була жена, четверо дітей, але все одно свої цілі я достигла, хоча вона вже була не актуальна. Баскетбол зародився 128 років тому. Дніпропетровщина святкувала цю річницю. Дуже багато фахівців було виховано саме у Придніпровській державній академії кафедрою спортивних ігор. І основна ідея і мета цього заходу – залучити наших вихованців, наших випускників кафедри для зустрічі зі студентами, які зараз навчаються і хочуть придбати професію майбутню тренера з баскетболу. Проводили мастер-клас по темі бросок в прыжки і штрафний бросок. Для кого? Ну, в принципі, для всіх бажаючих, для студентів, для преподавателів, всіх, хто прийшов. Показали вкратце, скажімо, все, що знаємо на цю тему. Ну, не все, скажімо, але те, що знаємо, те, що вложились в те час, яке предоставили. Тренери кажуть, у баскетболістів області є великий потенціал, аби гідно виступати на світовій спортивній арені. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».